Дорогі мої друзі, вітаю вас щиро. Я Алла Попова, а ви дивитесь програму «Браво, маестро». Програму, де і метр, і молодий митець має право почути від вас на свою адресу «Браво, маестро». А чи знаєте ви, дорогі мої, з чого складається поняття «справжній артист», гастролер, який збирає зали, на якого йде публіка? Це коли в одній особистості мають співпасти всі плюси, а саме професійна консерваторська освіта, музичне минуле справжнього рокера, харизма, поетичний талант, композиторський талант, потужний і красивий голос, від якого розтануло не одне жіноче серце. Никогда!
Дорогі друзі, вітайте! Сьогодні вперше в програмі «Браво!» маестро, не просто артисти, не просто музиканти, а мої великі і давні друзі. До речі, ваш улюбленець, заслужений артист України, співак, композитор, прекрасний співак і прекрасний композитор Олександр Тищенко. Сашко, вітаю тебе! І він сьогодні не один, а зі своїм яскравим продовженням, зі своїм сином, якого теж звати Олександр Тищенко. Вітаю, Олександре. І він не співак, але він музикант, він саунд-продюсер, звукорежисер, співвласник і директор студії звукозапису «Зимовий сад» в такому юному віці. Неймовірно. Ну, так вийшло. Я згадую, і так гріє серце той спогад, що колись, дуже нещодавно існувала, і я сподіваюся, живе і далі гурт «Зимовий сад», лідером якого був якраз Олександр Тищенко. А сьогодні існує студія. Це ваш проект вже сімейний. По-перше, дякую за такі добрі слова, кохана моя. Дуже приємно. Зимовий сад проіснував досить довго. Багато років ми дійсно працювали, потім були на папері. Хлопці багато, майже всі поїхали за кордон. Але ви збираєтесь все одно? Надрідко. Я зараз працюю, якщо виїжджаю працювати десь живим складом, то запрошую найперший зірок міста Києва чи України. Ну, у нас же музикантів, слава Богу, вистачає. Лежить тільки один барабанщик із того складу, який був Володя Михальченко. А так і Чентурія, і Суржа, і Мільничук. Тобто половина гадюків мені допомагає. Вільні митці, які просто володіють інструментом. Тобто, треба мати справу з найкращими музикантами, які існують в країні. Тоді тебе успіх гарантовано. Головне, що існує команда, існує лідер. А музиканти, склад музикантів, може змінюватися на краще. Ну, пропонують якусь копійку, ми збираємося. Три репетиції поїхали, зароби гроші. Як інакше. За кордоном би це назвали, знаєш, як сесійні музиканти. Так і є. Тобто музиканти, які миттєво грають, миттєво чують гармонію, навіть без нот, грають все. Ну, ти знаєш, що всі зірки світові, і Стінг, і так будь-то. Це музиканти, які наймають команду професіоналів, і потім виїжджають, мають там якийсь невеличкий період репетицій, і все, так у всіх. Ніхто музикантів не тримається. Ті команди, які називаються гуртами, там, скажімо, да, на постійній основі працюють люди. Ну, там, Океан Ельз, там, чи не знаю, ну, тобто, чи так, ВВР. Так. Але це, який це неповторний кураж, який це неповторний кайф, як то кажуть, відчути себе на сцені, в живій грі, в живій роботі і поруч з живими музикантами. Не фонограма, коли звучить, а повністю лайв, живий звук. Це велика біда всієї нашої держави і Росії так само, тому що фонограмна, виступ фонограми, кажуть, там, я співаю під фонограму, але там під мінус. Це дурниці. Що мінус, що плюс, воно все, знаєте, мертве. Дуже нечасто доводиться виступати з командою, на жаль, тому що дуже дорого це коштує. Тому частіше для це тих, фонограма акомпанімент і да. Живий виконавець. Я ще там граю на роялі багато чого в своїх концертах. Та, звичайно. Але це дуже тяжко. Для артиста, який був вихований на ще в тих... Тоді ще не було фонограми взагалі. Не було, знаєш, я пам'ятаю. Коли починалося, тільки жива робота. І сьогодні, коли доводиться... В якійсь мірі. Я пропоную, кажу, слухайте, давайте я з командою приїду, мене музиканти, там, екстракласа, кожна зірка. Там. Каже, давайте без команди. А чому? Та це ж готелі, це ж то, це ж апаратура, це розумієте? Розумію, воно, абсолютно. Всі ми знаємо. На жаль. Але коли країна почне любити музикантів, тоді і музиканти почнуть грати наживо, так? Країна себе поки що не любить музикантів. Але все ж таки, але прекрасно, що існує, з'явилася на світ Божий вже давно, до речі, студія «Зимовий сад». І її керівником є навіть не Олександр Тищенко, заслужений артист України, і мій друг великий, прекрасний співак, а його син, який вже теж має, як і батько, до речі, консерваторського освіту. Тобто сьогодні так. Це має назву Київська музична академія. Академія, так. І сьогодні, Олександре, ти керуєш студією, ти співвласник студії, і ти звукорежисер. Да, я також. І саунд-продюсер. Получилось, да, це все правда на самом неймовірно. Деле. Неймовірно, як давно? Где-то лет 6 уже. Шостий год уже пішов. Навіть ще є продюсером. Я знаю, що ти маєш сьогодні намір зробити якомусь прекрасному вокалісту чи вокалістці
подарунок просто в прямому ефірі. Ти да, можеш це озвучити саме зараз. Це правда. Наша студія «Зимний сад» готова подарить бесплатну звукозапись. Не, нормально, а як це безплатно? Це узнаю в першій житті. Сказано, вже сказано. Готова подарить бесплатну звукозапись вокалістам, які, може бути, чуть-чуть не дотянули до гран-при. Участвують в якихось конкурсах, може бути, якесь перше місце. Все условия... Але класному вокалісту. Да, абикому, да. А той, хто вже має безусловно, досвід. Конечно, як ти, конечно. Як ти якість звуковидобування, що все вже був майже готовий. А як це, але його просто десь не поталанило. Алонь, а як це буде визначатися? Хто це буде визначати? Ми думаємо, що ми поки що повіримо. Кожна людина мусить зважити свої можливості об'єктивно. І якщо протягом тижня після програми ви встигнете послати нам на кінокомпанію лист, навіть і послати одну з своїх фонограм, щоб могли Олександр і Олександр. Якщо це можливо, конечно, це було б дуже здорово. Саме вам, хто буде першим, буде подаровано цей запис. Да. Якісний, прекрасний на студії «Зимовий сад». Дорогі мої друзі, я знаю, пишіть швидше, тому що я там теж писалася. Якість вам гарантована. Я два слова ще скажу відносно того, що ну це правильно. Я все життя працюю з людьми. Професіоналами. Ну це нормально. Мені якось завжди погана людина, чи там поганий характер, чи кращий характер. Якщо ти ж справу робиш, значить ти, я з тобою. Сашко виростав на студії, ти знаєш, він завжди на концертах був, він зараз працює ще моїм концертним директором. І вся концертна робота на ньому. Тобто якось так все вийшло. Він потихеньку змалку приучався. Привикав до того, ну, вбив ножки, наш син так само. Це в якійсь мірі велика відповідальність і для нього, і для мене, тому що дещо намагаюся прощати, знаєш. Але я так подумав, що краще, якщо вже є таке бажання, людина багатому навчилась, багато чому вже за ці останні, скажімо, 8 чи скільки років вже він працює. І якщо вже так дійсно лягла карта, що він без цього, він же співав, у нього команда була своя, ти знаєш, да? Нова місія. Я знаю, що була команда. Якось саме... воно перемогло це все. Оце адміністрування, це менеджмент. Билися в сім'ї, говорили, непогана музика в нього була досить пристойна. І були концерти, була робота, по всій Україні їздили і запрошували в Чехію, і в Польщу. І... Ну, якось воно, я дуже жалкую за цим Юром, дуже жалкую, тому що стільки в мене було планів відносно цієї команди. Знаєш, але я гадаю, тепер... що він мудра людина. Він зараз поводиться як справжній серйозний чоловік. Тому так що не бачиш, скільки артистів зараз на сцені, яким чином міри, можливо, їм вдається зробляти гроші, залишаючись на сцені, і просто хоча б бути, навіть не злітати високо, а просто бути, залишатися. І ще знаєш, що мене взагалі привело? Ну, музика ясно. Він зараз ще займається. Я скажу, що займається. А можливо, ми спочатку переглянемо саме той кліп, який чекають всі жінки України. Я знаю. Дорогі дівчата, що ви любите цю пісню. І має вона назву «Прима балерина». Я п'ю, мадам, кліко із п'яного бокала. Забыть мне нелегко все то, что отзвучало, ушло, как сон, как дым, а ты легка воздушна, и пить клико с другим ты будешь равнодушна. Прима балерина, сон мой и мечты, прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Жизель, Манон Лескон, Адиль и Адетт лукавят так легко в коварном полусвете. Уходит все, как дым, ты легка воздушна, и пить клико с другим ты будешь равнодушна. Но холод на душе,
а взгляды так нескромны. Слова одни клише, бездушны, бездуховны. Ушла любовь, теперь ни страсти, ни огня. Ты потеряла все, и не зови меня. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Позовешь, но я призыв не стану слушать. Измен твоих змея так истерзала душу. Ушла любовь, как дым, а ты легко воздушна. И пить клеко с другим ты будешь равнодушна. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Прима балерина, сон мой и мечты. Прима балерина, что мне скажешь ты? Ты в любовь играешь с флиртом пополам, но узнал я цену всем твоим словам. Я не можу просто без сліз радості згадувати цю пісню. Вона прекрасна, вона багато років подобається всім жінкам України. Мені також. Дякую. І, дорогі друзі, мушу нагадати, що кожна, не кожна, а перший талановитий чи талановита співачка чи співак, хто надійшли нам свій диск протягом тижня після виходу програми або принесе на адресу Київ-1, Хрещатик 26, Київська державна телерадіокомпанія, програма «Браво, маестро». Один на наш вибір. На вибір музикантів, які сьогодні є нашими гостями, отримує безкоштовний, якісний запис на студії «Зимовий сад». Нагадую адресу ще раз. Київ-1, Хрещатик 26, Київська державна телерадіокомпанія, програма «Браво, маестро». Будь ласка, ми чекаємо, а ви поспішайте, дуже поспішайте. Я знаю, що у студії «Зимовий сад» дуже багато проєктів. Які вони? Да, це правда. В начале этого года мы запустили один полномасштабный проект по 20 караоке-клубам города Киева, в котором разыгрываются всевозможные призы, и мы проводим там турниры, вокальные турниры среди любителей непрофессионалов. Определенный состав жюри в каждом клубе свой. Вот. Также там существует приз зрительских симпатий. Вот. И по итогам, в конце каждой недели, также люди получают либо какие-то скидки, либо какие-то ценные подарки, либо также бесплатную запись. Вот. Естественно, я не могу назвать название всех клубов, их очень много, но если человек захочет, он их найдет 100%. Я бы хотел, можно? Без проблем. За подарочек. Без проблем. А также вот этим летом мы запускаем серию вечеринок, скажем так, под открытым небом, open air. Вот. И это будут тематические вечеринки. И первая из них будет проходить 20 июля на Трухановом острове. В 8 часов всех приглашаем. 8 ранку? Вечера. И она продлится до утра. Там будет много артистов, будет много диджеев. Это будет вечеринка в стиле «Ангелы и демоны». Вот. И на протяжении лета, до конца лета, мы хотим сделать еще серию из 5 таких же вечеринок в разных точках города Киева. І яка мета?
Вы знаете, вот конкретно эта вечеринка будет направлена на благотворительность. Мы будем отдавать очень большую часть из всех денег, которые соберем, деткам-инвалидам. Вот. И именно эта вечеринка будет основана как благотворительная. Да. И поэтому мы как бы всех призываем, кто может, приходите, помогите детям. Чудово. Чудово, адже я сама беру участь і організовую дуже багато таких заходів задля допомоги дітям з обмеженими можливостями руху. І це ми закликаємо зараз разом подібні акції створювати. Це дуже важливий момент, тому що, к сожалению, не так часто це делается. Хотілося б більше допомагати, звісно. Тому що хтось мусить бути другом, хтось мусить протягнути руку допомоги. Давайте ще подивимося, одну прекрасну послухаємо пісню. Мой друг. Чаще жизнь стремится разорвать наш круг. Может всякое случится, но ты со мной, мой друг. Вот и лето прошло в который раз, но осталось тепло в душе у нас. Мы с тобою вошли в осенний сад, это юности нашей листопад. Все же прошлого нам немного жаль, год за годом оно уходит вдаль. Но не стану жалеть я никогда, что увиделись мы, мой друг, тогда. Прошло в который раз, но осталось тепло в душе у нас. Мы с тобою вошли в осенний сад, это юности нашей листопад. Все же прошлого нам немного жаль, год за годом оно уходит вдаль. Но не стану жалеть я никогда, что увиделись мы, мой друг, тогда. Жалеть я никогда, что увиделись мы, мой друг, тогда. Но не стану жалеть я никогда, что увиделись мы, мой друг, тогда. Прекрасні пісні, знаєш, я задоволена зараз слухаю, хоча в мене вдома є диски Олександра Тищенко. І я маю можливість слухати їх частіше, коли є час. Вони всі різні, слухай. В принципі, я, на щастя чи на жаль, я пишу різну музику, тому що я її пишу. Виступаю з рок-музикою, виступаю з романсами, вальсами. Ну, тобто, це не, можливо, власне, я хочу почати, верніше, з твого початку. Саме для тебе зараз сюрприз. Твоя увага на екран. Подивись, хто там зараз з'явиться.
мама Ірина Вілполіна. Ой, мама рідна. Ти відчув? Хто це? 16 років я, 16 років, можливо, навіть раніше, я познайомився з творчістю команди Genesis. І там барабанщик був Філ Колінс. І з того часу він потім став співати пізніше, але з того часу команда Genesis, Філ Колінс, Пітер Гебріел – це люди, які самі того не знали, як мене примусили займатися саме такою справою. Тому що в мене освіта академічна, я диригент, хормейстер, симфонічний диригент, співак. І тут композитор, і тут якось зовсім інше, розумієш, як для сім'ї, як для батька, для матері. Це все моє життя. Я не хочу розказати про особисті зустрічі з людиною, не хочу, бо це буде бравада, можливо, не всі повірять. Тому, принаймні, а вони були? Принаймні, листування. І я думаю, що, можливо, колись в майбутньому мені вдасться не записатись, чи може співати, не знаю. Ну, це така, кожна своя мрія. Да? Хочеться тут бути генералом, хочеться. Я хочу, от, мені своя мрія така є. Не сотворі куміра, сотворі. Це в мене є ціль в житті, розумієш? От я пишу музику, різну музику, і симфонічну. Завдяки корову, саме цьому метру. Да. А ті команді, скажімо, Genesis, це люди, які високі професіонали. І тоді, в тому віці, я вже займався музикою серйозною, дуже такою складною музикою. І поверхнева музика мене не цікавила, популярна музика не цікавила. А от це саме, ой, зараз спазм душить, не можу балакати. Дуже тобі дякую. Мені приємно, що я тобі догодила. Дуже тобі дякую. Але так вийшло, що ця людина була твоїм вчителем духовним. Можливо, саме тому в тебе народилися багато, окрім вокальних, ще й інструментальні твори. Так, дуже багато всього. Я знаю, що ти зараз починаєш їх писати цілим циклом. Це правда? А, це ти маєш на увазі цей новий проєкт? Так, я про нього чула. Ну, дуже просто. Це є такий найвідоміший в Україні композитор. Мій добрий колега, товариш, ми з ним разом вже років 35, може більше, стільки не товаришуюсь. Олександр Злотник. Дуже відома особистість. Більш ніж, я б сказав. І я багато писав для Сашка, аранжування робив, він на студії моїй, ми з ним працювали разом. Потім була така ідея, виникла в нього, в мене якось одночасно зробити із тих пісень, які ми вже проспівали, його пісні, мої пісні, зробити інструментальну обробку, не ремікси, а просто навіть інше якесь бачення, сучасне бачення в стилі поп-джаз, скажімо так. Те, що у всьому світі може якусь мати цінність. І з будь-якої музики, моєї там, з рок-музики, чи якісь там повільні пісні, чи будь-які. І ми зараз пишемо такі, я пишу аранжування на цю всю значить, армаду музики. І ти знаєш, от такі откровення, мені настільки цікаві, коли щось нове, коли та стилістика, якою я володію, але не використовую, тому що джазова музика менше дає дохід сім'ї, ну, так у нас сталося, і популярна музика, але я це дуже люблю, і дуже люблю грати, і писати таку музику, і тут таке співпадіння. Олександр сказав, що працюємо, я казав, давай
бігом. І що з того вийде, ну, думаю, десь в місці 5-6 побачимо. На весь світ хочу, але на мені, весь світ. Мені вже куртить, щоб весь світ і перше все ж таки Україна побачила, з чого розпочинається цей проєкт. Один з інструментальних творів. Ну, це запис з концерту. За роялем. Це з концерту запис. За роялем, да? Заслужений артист України Олександр Тищенко. До речі, цей запис з твого буквально нещодавно, та, це такі, який відбувся концерт сольний. Домашнє, так? Відео. Не просто... домашнє відео, це скромно дуже сказано. Просто як, да, ну, та фрагмент, як можна послухати, якщо є бажання. Дамо пограти Олександру Тищенко. Да. Ну, от така стилістика, не знаю, може комусь подобається. Тільки одне питання. Скажи, раніше ти збирав зали, неймовірні люди були в неймовірній кількості, особливо жінки. Як сьогодні артисту справжньому, такому класному, за фахом класному і за професіоналізмом класному зібрати зал? Легко чи важко? Ну, це питання, оскільки Сашко займається зараз саме цим. Я просто зараз менше... Сашко і цим займається? Ну, німножечко. Чи збирає тобі зали? Да, це як? Треба бігати з флагами, з прапорами? Та ні, ви знаєте, все на самом деле очень просто. Естественно, все решают только деньги, к сожалению. Реклама, телевізійна, радійна, безусловно. Метро, бігборди. Всякі такі лазеечки, в тому числі сьогодні дуже популярне і розкручений це інтернет. В інтернет-пространстві можна дуже хорошо розрекламувати чоловіка, коли він вже, звісно, більш-менш, ну, как бы, значим, да, на нашій естраді. Коли чоловік з нуля, це, звісно, ну, складніше. Угу. Тут потрібно вкладати і вкладати. Коли вже є ім'я, то... нужно всего лишь бросить клич там, где нужно его бросить, и народ просто сам подтянется. Вот, кстати, концерт, да? Но нужно, да, вот это было видео с концерта, которое вот мы делали совсем недавно. Там был небольшой зальчик, тысячник, но у нас и билеты... без рекламы зали. Так, и нужно далеко. У нас билеты разобрали с руками и доставляли еще стулья в проходах. Ну, так получилось. Все самое... Я тебе бажаю, спрацювало интернет, да?
Да, не було реклами. Я бажаю, щоб кожен твій концерт був таким, щоб сільці стояли посеред зала там, де навіть вони не мали б стояти. Щоб люди просто стояли і кричали тобі: браво, маестро! Браво, маестро! Сьогодні, Руслан, тому що раніше були, ти пам'ятаєш, квитки, концертні зали. Сьогодні корпоративи і дні міста. І це якийсь сказ просто. Розумієш, якщо я клею пів-пів міста своїми афішами, Саша виїжджає туди. Це дуже тяжко робити свої концерти сольні, але такі справжні, по квиткам. І я тобі скажу, що половина артистів сьогодні, половина всіх, кого ти знаєш, із людей, працюють на касу. І це здорово. І це здорово. Тому що перевірка артиста справжньої на міцність – це касова робота. Можна на касі але заробити… Але справжні? Не всі? Ну, тут же… Це вже, знаєш, яка міра відповідальність страшна? Тут вже треба щось вміти робити, а не просто два кліпи зняв, показав. Так, немножко другий вопрос, скажімо так. Тут вже ось, вже… Все. Я знаю, що ти можеш це робити, і нехай кожен з вас, дорогі дуже, колеги, дуже можливо… Не лишатися справи. Буде таким, як ти, і буде так само збирати зали. Ти знаєш, ну все ж таки ти їх збирав і збираєш. Ну, я бажаю всім, намагаюсь, щоб в них теж були концерти з повними залами людей. Ще одна композиція Олександра Тищенка. Слідуй за мною.
Олександр, ти знаєш, мені особисто подобаються твої кліпи чим? Тому що вони такі суто чоловічі. В них є така, такий, так би мовити, стовбур міцний. Тому що в багатьох кліпах навіть чоловіків, співаків багато присутнього гламуру. А як жінка того, чесно кажучи, не виношу. Гламур має існувати в дівочих кліпах, а в тебе суто чоловічі кліпи. Хто їх знімав? Я. Ну, не я особисто. Питань немає. Це ще один підрозділ нашої компанії замовився. Господи, така ще рекламна компанія. Друзі! А чому ні? Ми рекламуємо український продукт, український культурний, мистецький продукт. Мені не соромно за те, що я роблю, за те, що моя команда, сценарист, режисер, оператори, стилісти, перукарі. Це такий невеличкий організм, який вже зняв, здається, більше 20 робіт. Більше 20, навіть більше 20. Це не так багато, але і сьогодні я знову ж таки, я не встигаю, я розриваюсь на шматки. І я була сином відносно цього, щоб він перебрав на себе ще цю функцію, тому що це дуже багато роботи, відповідальна робота. Це, і я хочу сам за себе, знаєш. От я написав пісню, зробив аранжування, все. А от домовлятися, перемовини, поїздки, це, слухай, це моя вже робота. Це діло для молодих, воно мені не цікаво. Просто я бачу, як знімають кліпи, воно мені все якось, знаєш, ну, думаю, а я от доведу. У мене дуже серйозний є режисер Ігор Костомський, ти знаєш. Оператори колосальні, люди, які майже Сергій Болоненко, знаєш, зараз в Росії. В'ячеслав Мельник. Да, Славік Мельник. Це люди, ну, справжні. І тому оця компанія, ми випускаємо дуже непогані продукти. Але я не витягую. Не витягую, мені це все якось важкувато. Тому я віддав другу, кажу, займайся ти. Але цікаво. Другу – це сину. Ну так, ну так. Чи це дуже важливо, навіть жартома сказано, що… Партнери. Гроші, цінну хату. Власна дитина, я тобі другу. І навпаки, це дуже прекрасно. Я вас, знову ж таки, з тим вітаю. Він там своє повідкривав. Немножечко доработав, скажімо так, цю всю програму. Звісно, помимо того, що ми знімаємо кліпи артистам, звездам, придумали ще вместе таку штуку. Уже сегодня ведем переговоры с крупными ивент-компаниями и планируем к концу лета запустить такую программу. Она будет называться «Почувствуй себя звездой». Вот. Та не вже. Да, в нее будет, так я скрала. Чтобы обычные люди, простые, да, не артисты, не звезды, а могли почувствовать себя звездой. Это будет день, вот они проведут день как звезда, их будут возить в парикмахерские, в спа-салоны. Они запишут свою песню, они за один день снимут свой клип. Это будет очень насыщенный с 8 утра до ночи полноценный рабочий график звезды. Ну, де собі, це треба таке придумати. А де ви будете вишукувати потенційні кандидатури? Просто з вулиці? Ні, я ж говорю, що ми зараз з івент-компаніями крупними, тільки крупними. Інтернет, то вже стоїть черга. Інтернет, івент-компанії, от ведемо переговори о сотрудничестві. І як тільки ми позаключаємо договори з ними, це все вже буде в роботі. А я подумав, на що мені це? Я собі тихенько сплю. Хай діти бавляться, я собі тихенько буду музику писати. Але ти в свою ще творчу юність хіба міг таке планувати, навіть подумати про такі проекти? Звідки в тебе це береться, Сашко? Це дуже тяжко. Сашко молодший, звідки в тебе це береться? Ніоткуда, з голови. Ну, буває таке, що просто сидиш, бац, что-то стрельнуло, все, есть идея, надо только доработать. Вот доработка уже требует, конечно, каких-то мыслей, каких-то знаний. А сама идея, она выстреливает мгновенно. Ее главное за нее зацепиться и развить. Саша, еще я забыл, ты закинчик, есть специальные курсы? Ну, да, есть такое дело. Чтобы идея такая была яскрава и потужна, чтобы, вибачте, спонсоры могли за це дати. Безусловно, конечно. На це, вернее. Либо же человек может, если он этого сильно хочет, сам платить, или же спонсоры, ну, это уже кому как повезет, скажем так. Вони ставити захмарні ціни і цілі, я так думаю. Те ж все було розумно, правильно я так розумію? Ні, цілі потрібно якраз ставити заоблачні. Ну. Тоді якраз прийдеш к тому, що вийде вот хорошо. Коли ставиш отак, завжди прийдеш сюди. Якщо поставиш сюди, тоді прийдеш чуть-чуть ниже. Чуть-чуть не дотянеш. Справжній митець завжди ставить собі планку і... Намного вище. На кінцевий результат він завжди трішки незадоволений. 100%. Неможливо бути. Ну, этого не бывает никогда. Всегда хочется еще лучше, еще больше. Там можно где-то что-то доделать, там где-то что-то. Ну, это нормально, это процесс такой творческий. И не только творческий, и административный тоже. Это абсолютно точно, потому что иначе не будет результату 100%. Да. Потому что, если тебе не подобается, то публика скажет, это классно.
Вони не зрозуміють тих таких маленьких тонкостей, да, которые только пойму я и люди, так, которые помогают мне в этом. Коли тобі такі ідеї приходять? Не знаю. В процесі роботи? Ну, точно не во сне. Коли ти встигаєш тоді на студії записувати людей? Співаків, ну, как-то, співачок. Как-то умудряюсь. Как-то. Ти як білка, я кажу, дитя вже загнала. Слава Богу, времени хватает. А чи не зарано бути трудоголіком? Да наоборот, нужно сейчас на работу, чтобы потом отдыхать. Пока есть силы, надо сделать все, чтобы в будущем дети, не знаю, внуки уже жили на дивиденды, а ты отдыхал. Я полагаю так. Ну, по крайней мере, я так сегодня живу, но у меня еще немножечко все-таки... Ты еще не удруженный? Ты еще не удруженный? Пока нет. Ох, комусь повезе. Мне скучно дома сидеть. Ще батьки наші сидять. Надо якось годувати сім'ю, що правильно все. Ти плануєш навіть ще отримувати батьків? За необхідність. Обходить дивержа. Да не то, чтобы планировал, это у нас в семье, как само собой разумеется. Помогаем, это абсолютно нормально, я считаю. И это хотелось бы, чтобы было так в каждой семье, а не кинули, и, в общем, делай, что хочешь. Мне мой отец дал большой очень старт, именно почему он меня взял прежде всего, конечно, образование. Выхование. И маме тоже спасибо огромное. А старт именно в бизнесе. Я котак его, знаешь, выплываю. Да, это вот в студию. Иначе и учился сам все, ну, как-то потихонечку. И, в общем, на шишках своих какое-то вот что-то получилось. Да. Це вірна і чиста дорога до успіху, коли ти йдеш і навчаєшся на своїх власних помилках. Возможно, да. Незважаючи на те, що ти єдиний син у своїх батьків, ти не є, мені здається, егоїстом. Якщо ти зараз висловлюєш такі серйозні пропозиції для життя і навіть про своїх батьків, то це свідчить про те, що ти справжня людина і справжній чоловік. Спасибо. Від якого може залежати, до речі, дорогі мої друзі, і майбутнє нашої нації. Побільше б таких молодих музикантів і молодих чоловіків в нашій країні. Дійсно комусь повезе. Якісь прекрасні дівчині. Цікаво, ще нашим глядачам. Я навіть знаю, кому. Добре, я дізнаюся після програми, обов'язково. Не будемо поки афішувати. І все ж таки, питання до композитора, тому що всі молоді композитори, співаки водночас цікавляться, що треба пережити, щоб написати пісню, вдалу пісню. Який має бути стан? Це має бути радість, це має бути печаль, це має бути сум, можливо, горе, можливо, радість. Скажу, безмірна. Запитання просто фантастичне. Ну, це тільки Попова таке може сказати. Ти знаєш, я назву це одним словом. Хоч як вір, не вір, ти сама пишеш музику, я знаю, поезію, чудово все. Не знаю, як в тебе. Хороші вчителі були, такі, як ти. Ай, стан саме. Навчилася. В мене ось тільки дуже великий досвід, я вже пишу дуже багато років музикою, поезією, концентрація, колосальна концентрація, вага знань, якщо це поезія. Інтелект. Це система образів, яких дуже багато, накопичення, база запас. Колосальна мусить бути, і музична, і поетична база, так і у прозаїка, люди, які володіють словом. І тоді, якщо я там надзакоханий, чи надроздратований, чи ще будь-які емоції, от особисто мене відволікають. Але брухливі емоції. Відволікають. Якщо рівне, спокійне завдання стоїть, я собі сказав, написати от теж концентрація і ще раз. Тоді найкращі пісні свої, найкращі, які там я десь колись писав, я написав в такому стані. І найнецікавіші роботи, коли я був збентежений, якийсь зламаний був, писав, вранці став, боже, що я намазав? Одні емоції, бруд. І музика. А у когось виходить по-інакшому. Хтось може на... От поети, скажімо, я знаю дуже багатьох своїх колег, хто пише на якихось зламах, на якихось бурхливих радощах чи якомусь потрясіння. У кого як, розумієш? Я викликаю в собі ці потрясіння. Якщо пишу про кохання, я це все собі прокручую в голові. Я собі набираю той образ, який мене цікавить, а не те, що сьогодні в моїй душі робиться. Ну, так принаймні. Так багато хто писав музику. Так писав музику Моцарт, так писав музику Бах, ну і Рахманіна, до речі. Не кожен пише на хвилі емоцій, але це ж кожен по-своєму. У кожного по-своєму. Так що я отак, ти може по-інакше, не знаю. Кожний має це особистість. Але без, сонечко, без знань, без тієї бази колосальної філологічної бази, так, музичної бази,
дуже тяжко робити постійно якісь достойні роботи. Погодься. Абсолютно згодна. Це досвід, ще великий досвід. Можна одну написати пісню, як це там цих хлопців написав мальчик. Стрекозьол, там стрекоза. Ну і все. Ну іде. Краще воно. Не писати. Да, краще б не писав. Речі. Краще б не писав, дитина. На жаль, час спливає. Дорогі друзі, Олександр і Сашко, я вам щиро вдячен, що ви сьогодні зі мною в програмі «Браво, маестро». Я впевнена, що там по тобі екранів зараз вам виголошують всі. Всі дівчата, всі співачки, всі молоді співаки. Браво, маестро обом. І нагадую про вашу пропозицію, про ваш подарунок для молодих виконавців. Дорогі друзі, пам'ятайте, напишіть нам листа на адресу Київ 1, Хрещатик 26, Київська державна телерадіокомпанія, програма «Браво, маестро», або принесіть його нам обов'язково зі своїм диском. Хтось із вас отримає обов'язково в прямому ефірі флаєр і можливість, і подарунок від Олександра Тищенка-молодшого, можливість запису безкоштовного на студії «Зимовий сад». Зустрінемось наступної п'ятниці. З вами була я, Алла Попова, і програма «Браво, маестро».